Слава Україні! Героям слава! Так, брати і сестри, ми, наші ветеранські спільноти, ми українці, приїхали до вас відзначити, наградити з нагоди 30-ї річниці нашої незалежності, да, за яку кожен з вас до цих пір бореться, виборює і відстоює наші державні інтереси на сході нашої країни. Наша ветеранська спільнота має майже всеукраїнський статус, ми відкрилися в багатьох областях, і саме дань пам'яті про пращурів, які боронили нашу землю 100 років тому, починаючи від козаків, да, ми розробили свою відзнаку, вона називається «Червона калина», саме 100 років тому її вручали січовим спеціам як бойову нагороду. Що тоді, що зараз у нас ворог одвічний, і ми, як нащадки для тих воїнів, до сих пір 8-й рік війни боремо і виборемо нашу країну. Тому за поданням керівництва вашого підрозділу, за як виявилось наших багато спільних друзів, дозвольте мені, як голові ветеранської спільноти, діючому співробітнику, я також скажу, до сих пір на ротації, також нашу країну. Дозвольте мені за особисту мудрість і самовідність виявлення в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, за нескореність і віру в нашу перемогу, за боротьбу і силу українського духу та з нагоди 30-ї річниці проголошення незалежності України, нагородити нагородним знаком спілки «Червона калина» службовців 54-ї бригади, учасників бойових дій, сержанта Шишолу Андрія Андрійовича. Нагородити старшого солдата Кулагіна Василя Миколаєвича. Нагородити старшого солдата Мальована Ігоря Владиславовича. Служу українському народу. Молодшого сержанта Почкуся Юрія Володимировича. Нашого солдата Бутенка Юрія Васильовича. Командир нагороди. Нашого солдата Білущенка Дениса Петровича. Командир нагороди. Молодшого сержанта Енгельса Станіслава Олеговича. Ну і старшого сержанта Лагутіна Андрія Олеговича. Велика подяка за те, що ви робите. Кожен із вас носить велику лепту, саме перемогу. Перемога обов'язково буде наша, адже ми боронимо свою землю, ми захищаємо свою землю. Тому віримо і робимо все для неї. І дуже важливо, як батько вам казав, щоб ми цю війну не залишили нашим нащадкам. Ми почали, про нас почалась вона, ми повинні її закінчити. Перемога повинна бути наша. На кожного командира отримає наказ і витяг наказу на кожного особисто роздасть. Ну і я думаю, що ми з вами на ротації вже побачимося і продовжимо наше нагородження. Все, велике вам дякую, шануємося. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворога! І Україна! Понад усе! Вітаю вас, брати і сестри, з нагоди 30-ї річниці. Шануємося!